Встановили макет неподалік Тернопільського замку. Його зобразили у вигляді папірусу. На ньому Тернопіль кінця 18 століття – від сучасних меж Нацтамної церкви до бульвару Тараса Шевченка. За основу макету взяли деталізовану карту окружного інженера Антоніо Позареллі 1797 року. Це перша деталізована карта Тернополя часів Австро-Угорської імперії, каже куратор проєкту «Бронзовий Тернопіль» Дмитро Молярчук. Дуже детально описано кожний більш-менш вагомий історичний об'єкт. Тут на цій мапі ми можемо бачити, де була школа, де була пошта, де були військові казарми, де були культові об'єкти. Пунктирними лініями на карті зобразили межі поселення до 1540 року, а також розширення меж міста в 16 столітті. Перше, ми так скажемо публічно на ній заявимо, покажемо, що історія міста насправді сягала до 16 століття, до 1540 року насправді. Бо насправді є досить ґрунтовні дослідження і аналітичні, скажімо, дослідження, які вказують, що насправді місто як поселення існувало і за часів Данила Галицького, і, можливо, ще раніше, можливо, навіть за часів Римської імперії за Трояна окремо. Але от той період історичний, скажімо, в якому, власне, ми перебуваємо непреривно, коли поселення існувало, воно існувало до 1540 року однозначно. Про це говорять дослідження історичні, і вони ці обриси вказані на цій мапі. На мапі показали й вали, які були в Тернополі до 18 століття. Працювали над цим макетом 2 роки, каже Дмитро Мулярчук. Його виготовлення та встановлення коштувало 205 тисяч гривень. Це гроші з управління житлово-комунального господарства, розповів його начальник Олег Соколовський. Архітектор Данило Чепіль каже, макет встановили в одному з найбільш відвідуваних місць Тернополя. Такі матеріали, якщо вони залишаться в архівах або залишаться в бібліотеках, сучасне молоде покоління ніколи не піде їх шукати там. І більшість людей також не побачить ніколи його. А зробивши таку, вона називається містобудівна біжутерія, прикрашаючи місто, ми включаємо наших, в першу чергу, не тільки туристів, а наших міщан, включаємо в історію, щоб вони відчули тяглість того, що це місто давно європейське, який воно мало вигляд ще в найдавніші часи. Проєкт «Бронзовий Тернопіль» започаткували в 2015 році, щоб відтворити архітектурні пам'ятки міста, які не збереглися до сьогодні. До цього встановили 6 макетів – центральної частини довоєнного Тернополя початку ХХ століття, Тернопільського парафіяльного костелу Матері Божої Неустанної Помочі, бронзовий макет першої державної Тернопільської гімназії, макет площі Старий Ринок і Великої Синагоги, а також бронзову модель довоєнної ратуші 1884 року. Богдана Сарабун, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.